нічого і нікого не боюся. А ви впевнені, що зможете довести цю справу до кінця? А ви вважаєте, що щось може мені завадити? Я закликаю до тиші! Щось ви в поганому настрої? Та день сьогодні якось не за планом пішов. Цього всього могло й не бути. Чесний суддя. Праведник. Так.